Друзі, розпочався поєдинок між колективами FK Crown Київ та колективом Хрумен. І давайте поставимо команд. Crown Київ. Антон Амплєєв, номер 7. Сергій. Олександр Войтюк без номеру, Андрій Волосько без номеру, Родіон Дубров номер 8, Сергій Клименко номер 2, Андрій Сурков без номеру та Олександр Суходольський номер 88. Тепер щодо колективу Хурма. Віталій Берзенець номер, Віталій Берзенець голкіпер, Антон Буров номер 44, Максим Воронков номер 8, Максим Коновал номер 13, Вадим Кужелюк номер 87, Ігор Кулаша номер 10 та Назар Остап'юк без номеру. Такими складами пробули команди на сьогоднішній поєдинок. Подивимось, хто ж виявиться сильнішим. Передача на Суркова. Сурков. Там постузнувся. Голкіпер Хурми кутовий. Кутовий. Ще один кутовий. Сурков, Сурков, Сурков зміщується. Пробиває і повз ворота пробиває Андрій. Буров. Буров вирізає кудись цей м'яч. І даут. Не можна віддавати. Сурков. Маємо, що там, аут. Так, Хурма. Пішло закидання вперед. Сурков приймає на груди. Буров його пресингує. Сурков, є передача на голкіпера. Зараз у нас ним виступає. До речі, не голкіпер, якщо що, Олександр Суходольський. Польовий гравець, але зараз вимушений виконувати роль голкіпера, наскільки я розумію. Є передача. Буров. І Суходольський на місці. Сурков. Сурков проти Бурова. Сурков. Мяч вийшов аут. Але аут для... Суходольський. Є передача знову Сурков. Фол. Сурков, що вбитиме? Кутовий зробляє. Для своєї команди Андрій. І зараз подивимося, як розіграють. 5 хвилин пройшло. Поєдинку. Літає така вкидання. І тут... Ні, Суходольський на місці. Можна віддавати, ні, що тут, Буров. Буров.
Куров. Є закидання. І хутовий. Хутовий. Для колективів. І який провал зараз Воронков. Ай, не зумів прийняти. Якщо до удару чисто... Кутовий. Подивіться, Хурма там стрілилася просто всіма силами. Всі, хто можна, лягали під той м'яч, аби не дати забити. Ну і спрацювало. Буров. Аут маємо. Хурми. Буров. Ні. Випускає м'яч в аут. Є передача. Нову пас. Вау. І що зробить Краун Київ? Що зроблять хлопці? І в дотик. Не спрацювало. Є передача на Кулешина, але ні, не дістався до цього м'яча. Нову пас. Центр. І Буров. М'яч в аут. Аут. Так. Так. Аут для Хурми. Чисто, чисто зіграно Краун. Ух ти, яку передачу зараз. Хорошу вирізали. Подивіться, пішло хороше вкидання. Кулешин. Кулешин. Готовий заробляє для своєї команди. Грати залишилось 12 хвилин до завершення першого тайму. І поки що 0-0. Поки що 0-0, жодного забитого. 12. Лишилось. Є пас. І заблокований удар. Маємо аут. Аут. Суходольський. Вводить м'яч і що? Знову Краун Київ несеться вперед. У Хурма все-таки дає грати другим. Хурма грає другим номером. Хурма грає другим номером. Зараз момент. Ух ти! Хурма грає другим номером. Їм поки що нормально, але от гострих якихось дійсно гострих моментів біля воріт Суходольського вони так і не створили. Сурков! Знову ще воріт. Так, але, ну, відверто кажучи, Краун Київ також нічого такого надзвичайно прям гострого не створило біля воріт Хурми. З чим би їх голкіперу Віталію Берзенцю прийшлось би дуже там тяжко працювати, ні. Другий командний фол для Хурми. Сурков. Ні, ти нажимав? Значить, треба батарейки міняти. Кулешин. Кулешин, втрата. М'яча і... Дивіться, зберіг м'яч. Фол. Перший командний фол.
Воронков. Ух, який момент зараз у Суркова. Сурков під ліву ногу, двох, трьох, дуже довго, дуже довго. Підошвою назад. Втрата, так. Кулешин, Кулешин, Кулешин. Вирігає. Ух ти, ще яку вирізав передачу, подивіться. Прибрали. Сурков, ліва нога. Повз ворота. Коновал. Коновал, пішло закидання на Кулешина. Ні, Сурков перший на м'ячі. Фол, друзі. Третій фол для Хурми. Третій. Три фола у Хурми. Три. Сурков, ух ти, вирізав. Комбінація хороша, так, але не точно. На жаль, для Краун Київ. Знову пішла граната, перепрошую. Лишилось 8. 8 лишилось. Я знаю його, так. Чотири фоли. Сурков. Перекидує опонента. А от для Хорми. Передача. Маут. Удар. Удар від воріт. Пішла граната на Воронкова. Ні. Новал. Сурков. Сурков що робитиме? Є пас назад. А хто в центрі? Хто в центрі? Тайм-аут, друзі. Для Хурми.
Друзі, продовжується поєдинок після тайм-ауту. Чотири! Лишилось! Тим часом, друзі, поєдинок у нас продовжується. Продовжується поєдинок. Є передача. Опас, і маємо аут. Пас праворуч Буров. Буров. І Кужелюк. Готовий. Свій удар зробила Хурма. Там аут. Так, аут. Грати 3 хвилини лишилося до першого тайму. 0-0. Чесно кажучи, аж не віриться, що рахунок досі не відкритий. Вася! Ух, Воронков. Вгамселив. Як найдужче. Але забити. Забити не вийшло. Питання. І аут. Ух ти, зараз прибрали Воронкова. Є пас праворуч і дотик віддати. Гол. Лишається грати 2 хвилини. 5 фолів. Не знаю, побачимо ми шостий чи ні. Джентльмени, можна, пожалуйста, трохи туди? Або туди. Не реф, ми звиняємо. Що там буде? Щас. Чисто. Ну, не увінчалося атаком. Видумав штрафний, який намагалися виконати Краун Київ. Але поєдинок триває. Поєдинок триває. І якщо не буде шостого фолу для Хурми, то я буду вважати, що Хурма дуже легко відскочила, так би мовити, в цьому плані. В плані фолів, звісно. У нас розпочалась чиста хвилина. Суходольський. Ух ти, небезпечно. Передача, удар, кутовий. 26. Є закидання. І що там? Друзі, маємо гол. Крауна, хто забив у вас? Підкажіть, пожалуйста, бо фамілії нема. Друзі, Андрій Володько визначається забути м'ячем на 20-й хвилині. Що там схоже гадя? Гомілко стоп, ух ти ж. Подвернул? Да.
23 секунди, ребята. Сергій, де ворота? Де ворота? Кулешин. Ов, з ворота. 5 секунд. 5 секунд залишилось грати, друзі. Завершується. Перший. А ти коментируєш? Блін, у мене там було суперсильне, бачиш? Друзі, розпочався другий тайм. І зараз що ми маємо? Сурков. Сурков, є передача. І в центр уходить. І не дістався до нього м'яч. Удар. І що там? Сурков. Сурков. Ух ти! Яке закидання. Не вийшло, тим не менш. Лешин. Оружий нежележний Кужелюк. Кужелюк. Буров. Не спрацювало, чисто зіграно. Є в дотик. Сурков. Сурков, що робитиме? Є пас в центр. Але не точно. Аут. Для Краун Київ. Один лише м'яч переваги у Крауна над Хурмою і... Не знаю, як там що вийде у хлопців. Ну, поки що не вражає. Хурма якимось камбеком. Ну, всі ми знаємо, що хурма розквітає навесні. Так, не знаю, якщо чесно, коли цвіте хурма, якщо по-справжньому. Якщо ми говоримо про футбольну хурму, яка бере участь в нашому турнірі, то вони, як правило, весною просто, хлопці, скажені, просто рвуть все, всіх просто множать прямо на нуль. Я би так це сказав. Скажені, скажені, дійсно скажені. А удар ще виліт від Суркова. Суходольський. Є передача. Ух ти! Яке закидання. Готовий. Буров. Ух ти, Буров. Так і до передачу! І Кожелюк спромігся забити з неї. Ще ми Хурму і вітаємо 1-1.
аплодисменти Бурову, що можна сказати, який спромігся таки віддати цю передачу, так, що, ну, не менш важливо. Назад. Лешен занадто сильно собі прокинув на хід. Є передача на голкіпера. Суходольський. Суходольський не найкращим чином зіграв, але ось тут вимушений був відпрацювати. Відпрацював. Буров, чому не віддати передачу на Лешена? Чому пішов обіграш? Аут. Є передача. Непогано. І що тут у нас? Ух. Не найсильніший удар. У. ФК Краун Київ. Але. Але. Кутовий. Зі сторони Краун Київ перший для цієї команди у другому таймі. І зараз Максим Воронков. Ну, Максима Воронкова гармата, дай Боже. Він пробиває, але не забиває. Але момент був хороший. Кулешин. І Буров витихнув, але прямо на опонента, в результаті чого Краун Київ виходить в контратаку. Є. Дуже дача, подивіться, Краун Київ зв'язали, не пройшла на Кулешина, удар. Ой-ой-ой-ой, що ж таке у Хурми? Не виходить, але у Крауна Києва також. У Краун Київ також не виходить. І під підошву удар. Удовий. Удовий. Кулешин. Бити треба. Пробиває. Не точно. Пробив Ігор, але момент був, певно, найгостріший для нього, який був створений. Ну, у боротьбу дуже йому нав'язували, тому. Дванадцять лишилось. Є кидання, Воронков. Є пас. І знову витикають. Ні. Коновал на Воронкова. Воронков втрата. І подивіться. 2-1. Вихід. Кулешин встиг повернутися. Ні. Ні. Все-таки ще один м'яч. І знову від героя першого тайму. Від Андрія Володька. На 29 хвилин. Рахунок стає 2.
Друзі, продовжується поєдинок. Сурков. Є передача. Ой. Крам Київ у другому таймі збільшили тиск, що і призвело до другого забитого м'яча. Гуров несеться вперед. Не забиває Андрій. Пробіжав Антон. Але кутовий заробляє. Лешин, Кужелюк. Кужелюк витикнув на Бурова, але Суходольський врятував свою команду. Удар і... Узворота, подивіться, як зіграно Суходольський. І Суходольський туди його завантажує, подивіться. На Амплієва. Сурков знову прокидає собі на дальню, ні, тут вимушений був зупинитися. Друзі, вільний удар. Удар! Кутовий. Ну, Коновал міг забити. Зверто кажучи, Коновал міг забити. Ну, не вдалося, що сказати. Ух ти, як зараз Кужелюк прибав, пробив. Не забив, правда. Амплєєв. Дотик. Сурков. Сурков. Знову Сурков продряпується. Віддає на Амплєєва. Амплєєв робить рахунок. 3-1 на 35 хвилин. З передачі Андрія Суркова. Є передача. Обзворота. Кужелюк. Повзворота удар. Андрюша, ніже, давай.
хреста. Сурков, є перехоплення. Передача ліворуч на Сергія Клименка. Клименко забиває, подивіться. 4-1. Горнков. Дотик, подивіться яка. Клименко. Клименко, ну це занадто сильна передача. Занадто сильна передача. Кутовий, так? Чи ні? Так, кутовий. Шість лишилось. Кужелюк. Кужелюк не встигне. Є передача. Є повз ворота. Опас. Друзі, маємо аут для Хурми. Поперечка, як же ж не щастить Хурмі. Головий. Аут. Аут. Грати залишається 4 хвилини. Та, ух ти! Рятує Сходойський свою команду у цьому моменті. Кулешин. Кулешин. П'ятого підключились. Жилюк. Аут. Ну і що зробив зараз Воронков? Удар повз ворота. Йо, закидання. Кулешин точно в ногу йому цей м'яч прийшов. Кулешин видряпав. Ні, ні, ні. Клименко, Кулешин, то там, що там? Ще один аут. Буров, ну, з великого футбола замашки у Бурова, але в футзалі, на превеликий жаль, так не працює у більшості випадків. Але передача була дійсно добре вирізана, правда, поле трошки закінчилось. Ну, буває. Суходольський не спромігся зафіксувати, але Буров не добив так, як хотів. Тому все-таки Суходольський вийшов героєм у даній ситуації. Кужелюк, Кулешин. Перешконував.
Буров. Буров. М'яч зберігає. Буров. Аут. Знову п'ятий. Ну що ж це таке? Не п'ятий. Буров. М'яч вийшов. Аут. Навал віддав на Воронкова. Воронков. Кулешин. І Буров. Не вийшло забити. Ну, знаєте, Хурма вімкнулась в кінці, так, але ну, запізно. Однозначно запізно хлопці вімкнулись. І Амплеєв туди його завантажує. Навал. Воронков. Вільний удар, друзі. Цирков. Ух ти, є завантаження. Ік. Кужелюк. Як цікаво підключається. Проходить Цуркова. Воронков. Кулешин на дальню стійку. І маємо забитий м'яч, друзі. Десять секунд. І що тут завершується поєдинок між колективами. Краун Київ та Хурма з рахунком 4-2 перемагає Краун Київ.